Я різко засуджую вчорашній штурм в лапках, який відбувався в обласній державній адміністрації. Бо штурмом назвати важко, бо штурм для мене – це фізичне якесь протистояння. Це хлопці просто виламали двері і зайшли всередину. І там походили і вернулися назад. От. Я різко такі дії засуджую. Мені прикро, що деякі хлопці, які працювали у правому секторі, з окремої організації, Андрій Подільський і Василь Абрамів, не підпорядкувалися нам і пішли це робити, бо їм дали вказівку з Києва.